присвячується пам'яті Павла Трембовецького. Запрошуємо на сцену Павла Трембовецького. Вірш, балада про генерала. Герою України, головнокомандувачу Української повстанської армії, генерал Хорунжому Роману Шухевичу присвячується. Балада про генерала. Під Гуковом ліс шумить, густий зелений, на високім березі Збруча, там піднявся дух геройський в небо, генерал Хорунжо УПА. Воював за волю України, в бій водив хоробрих вояків, і в нерівному бою загинув, та не здався на милість ворогів. Помирав і словом Україна, слава Україні на віки, а героя сина мати Україна не змогла від смерті берегти. З тих далеких літ у лісі під Гуковом, біля Долинівки і скали, кожну ніч сурмлять військові горни, кличуть в ліс бійців, що полягли. І встає Шухевич із могили, вояків своїх обходить стрій, станем знов на захист України, ворогам дамо останній бій. А загін окремий скаче хай в столиці, і гетьману він явиться у сні чи наяву, скаже, щоб міцніше він тримав правиці, не віддав нікому гетьманську булаву. Дав наказ наш генерал і став на березі крутому, він як батько, що збудив синів своїх зі сну, що і там не мають миру і спокою, знову вирушають на війну. Слава, слава, в лісі залунало, пісні бійців летіли вдалечінь, над рікою верби захитались і знялись ракети в височінь. Загримів весь ліс козацьким маршем, стояв струнку генерал, рука під козиро, а із лісу сотні йшли вершники скакали, урочисто карбували кожен крок. Двома колонами бійці виходили на трасу, одні пішли на південь, другі на схід, визволяти землі Криму і Донбасу, вигнати ворогів і зберегти наш рід. Як над лісом небо зажевріло і впала на траву роса, на деревах листя пробудилось, і в тумані сивому розтанула УПА. Ледь віднівся сонний у тумані таємничий берез під дощем, спить там командар наш легендарний, вічним сном в могилі над Збручем. Не забуде мати Україна подвиг своїх дочок і синів, що в неволі жити не хотіли, впали у запеклій боротьбі. Слава їх не вмре і не загине, пам'ять про них вічна і жива. Буде жити вільна Україна, за яку боровся генерал. В лісі над Збручем, на березі високім, між зелених дубів і берез, надлетів і прокричав тужливо сокіл. Крила опустив і сів на чорний хрест. Зупинись, прохожий, зупинись, проїжджий, помолися і поплач біля козацького хреста, бо у нім звитяга і слава України, що жила, живе і не вмира. Слава Українській повстанській армії, слава і вічна пам'ять героїв України, головнокомандуючому УПА Роману Шухевичу. Слава Україні! Дорогий наш Павле Михайловичу, у ваш день народження, і хто ходить на наші літературні читання, знає, що ми в своїй Ласкалі маємо композитора Михайла Турченяка. І він зробив сюрприз Павлу Михайловичу, і звучить пісня на ваш вірш.
швидко роки пролетіти. Життя проходить так, немов кіно. Вже тепер дорослі наші діти, і виглядає і через вікно. Не живуть тепер від нас далеко, їх свої сім'ї, щастя і любов. А ми батьки, немов білі лелеки, чекаємо лелечу дома знов. Спішіть до нас у гості, любі діти, допоки ми, ваші батьки, живі. Нічого не візіть, лише прийти, а це найвище щастя на землі. І в наших душах запанує спокій, відчуєм радість і тепло. Не будемо сумними, одинокими, вернулись діти, батьківське гніздо. Не забувайте свій дім, не забувайте батьків, вони чекають на вас. Зніміть з них тугу і біль. Не забувайте, що ждуть, і хоч далекий ваш путь, прийти в рідний вам край, дитинства юності рай. Спішіть до нас у гості, любі діти, допоки ми, ваші батьки, живі. Нічого не везіть, лише привіти, а це найвище щастя на землі. І в наших душах запанує спокій, відчуємо радість і велике тепло. Не будемо сумними, і одинокі ми, вернулись діти, батьківське крило.
пам'ятаємо, любимо, сумуємо, творче об'єднання Ласкала.